Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей». Группа фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Сьогодні на першій шпальті. Дружня втома. Чому пробуксовує економічна співпраця з Євросоюзом? В Україні недостатньо реформ та слабка боротьба із корупцією. Справа не у швабрах. Про те, що дала система Прозоро Україні, міркує заступник міністра економіки Максим Нефьодов. Час змін. Як змінюється банківський ринок України і чого слід очікувати споживачам? Наш спецрепортаж. Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура. Почти три года назад здесь, на Европейской площади, тысячи украинцев стояли насмерть ради того, чтобы вырвать нашу страну из орбиты России и присоединить ее к европейскому сообществу. После этого началась война, экономические связи с Россией были практически разорваны, а с ЕС они налаживаются крайне медленно. Поэтому сейчас многие заговорили о том, что это была ошибка, и, возможно, мы идем не в правильном направлении. Но так ли это на самом деле, и полностью ли воспользовалась Украина открывшимися перед нею возможностями? Економіка завжди використовувалася Росією для тиску на Україну. Ще до Майдану у нас були сирні, овочеві, шоколадні та м'ясні війни. Не полишає агресор цього аргументу і зараз. Адже після Революції Гідності ми майже повністю втратили російський ринок. І в Кремлі тепер посміюються. Чи треба, мовляв, так було хотіти до Євросоюзу? Звичайно, втрата будь-якого ринку – це дуже неприємна ситуація для економіки, тому що треба переорієнтовуватись, треба шукати нові можливості. Потеря есть, да, это проблема в краткосрочном периоде, там, в ближайшие года, но я думаю, что в целом это хорошо, и в долгосрочном периоде, через несколько лет, это окажет скорее положительный эффект на Украину и на украинскую экономику, чем отрицательный. Позитивні коментарі можуть здаватися просто патріотичними гаслами, та все ж експерти наполягають, розрив з Росією нам тільки на користь. Основное преимущество того, что произошло с Россией, это с закрытием рынка России, это потому что они встряхнули статус-кво и подтолкнули под кризис, надавили на отрасли, которые не являются эффективными. И им придется все-таки адаптироваться. Российский рынок это был, в общем-то, что? Рынок или каких-то таких старого полусоветского машиностроения, да, который как-то совместим был технически. Российский рынок сам по себе закрытый, нам он был открыт более в рамках СНГ. То есть это либо какой-то такой такие постсоветские экономические связи, не очень конкурентоспособные по другим направлениям. Ну или это какие-то потребительские товары, которые мы поставляли туда. То есть, в принципе, в этом смысле европейский рынок перспективнее, если мы создадим условия для того, чтобы сюда к нам пришли инвестиции в производства, которые могли бы работать на европейский рынок. В долгосрочной перспективе розрахунки показывают, что торговля с ЕС полностью перекриє втраты, связанные с торговлей с Россией. Однако это долгосрочная перспектива, в короткосрочной перспективе, конечно, это перекриття будет неповним. Отже, Європа і досі залишається для нас гарною перспективою для розвитку. Та що про це думають у самих країнах Євросоюзу? Аби дізнатися відповіді на це запитання, під час цьогорічного форуму Ялта European Strategy ми поспілкувалися із віце-президентом Європарламенту, поляком Рішардом Чернецьким. Ексклюзив першої шпальти. Частина людей у нашій країні дещо розчарована. Два роки тому ми думали, що наближаємось до Європи, а натомість ми втратили російський ринок. Наш експорт впав на 70%, а поставки до країн Євросоюзу виросли лише на 7%. Як ви думаєте, чи є привід для розчарування? Відверто кажучи, ми у Польщі теж розчаровані, адже наша країна є природнім мостом між Україною та Європою. Але ми бачили, особливо минулого місяця, що серед політиків із Західної Європи збільшуються скептичні настрої щодо України. І знову відверто скажу, дехто з наших європейських партнерів прагне більш тісних економічних стосунків саме з Російською Федерацією, а не з Україною.
Які причини зростання скептичних настроїв серед західноєвропейських країн? Два роки тому Україна була пріоритетом номер один для Європейського Союзу. Наразі ж маємо інші пріоритети. Насамперед кризу, пов'язану з біженцями, а також терористичні атаки від ісламської терористичної організації. Крім того, такі країни, як Франція, Німеччина чи Італія, хочуть отримати підтримку від Росії у боротьбі з тероризмом. Звісно, ніхто про це не скаже публічно. Натомість всі говоритимуть про важку ситуацію в Україні, відсутність реформ, хороших законів та їх застосування. Давайте уточню, чи правильно я зрозумів вашу думку відносно того, що публічні європейські політики прагнуть більш тісних стосунків з Росією? Прагнення більш близьких стосунків з Росією наразі вже факт. Історично у Росії були дуже гарні стосунки з Німеччиною та Францією. І зараз, завдяки економічній кризі, можливість експорту до Російської Федерації для багатьох держав ЄС є гарним шансом. І для нових членів європейської спільноти реальна альтернатива полягає у тому, підтримувати Україну чи торгувати з Росією. Це складний вибір. А що могло би надати імпульсу нашим стосункам, особливо в економічній сфері? Перш за все, треба зберігати свій стратегічний напрям інтегрування до європейських структур. Можливо, це буде довше, ніж вам або нам хотілося. Та альтернативи приєднанню України до Європейського Союзу не існує. Точніше, існує. Але залишатися під впливом Росії, я думаю, це не дуже гарна альтернатива для такої великої країни, як Україна. Вибачте, але ЄС для нас теж не альтернатива. Ми можемо хотіти там бути, але наразі наше хотіння не викликає особливого захоплення в Європі. Що ж, аргументи російської пропаганди про те, що в Україні недостатньо реформ та слабка боротьба із корупцією і все таке інше, дуже допомагають проросійському лобі в Європейському Союзі. Тобто, чим краще ми будемо проводити реформи, тим краще буде ставлення до нас у Європі. Чи Росія у будь-якому разі матиме перевагу? Ні, ні в якому разі ні. Я думаю, що виконання вашого домашнього завдання, а саме проведення великих реформ, буде гарним інструментом і аргументом для ваших друзів у західних країнах. Адже в такому разі Україна буде готова до вступу до Євросоюзу. Система публічних електронних закупівель «Прозоро» перемогла на форумі Communication on Top Davos. До цього «Прозоро» отримала найпрестижнішу у світі премію у сфері держзакупівель World Procurement Awards. Однак, незважаючи на міжнародне визнання, в Україні з'явилося звинувачення авторів «Прозоро» у тому, що нібито через систему були закуплені за завищеними цінами швабри для відділення лікарні, де лежать хворі після хіміотерапії. Пізніше з'ясувалося, що швабри були закуплені за ринковими цінами, проте осадок, як то кажуть, залишився. Сайт «Нове время», 20 вересня 2016 року. Всі звинувачення на адресу системи «Прозоро», коментує заступник міністра економіки Максим Нефьодов. Я завжди порівнюю систему електронних закупівель «Прозоро» до чоловіка, якого дружина надіслала з переліком закупівель до супермаркету. Він не питає, чому йому треба купити 3 кілограми гречки чи 2 літри молока. Його завдання – це купити найоптимальніший товар по співвідношенню ціна і якість. Питання із швабрами, воно в цьому сенсі дуже показове. Лікарня замовляє швабри, які насправді є цілі комплекси для прибирання з набором спеціалізованих гігієнічних мопів, насадок на них, які дозволяють прибирати приміщення, яке є чистою зоною, де знаходяться хворі після хіміотерапії. Чи потрібні ці мопи, чи краще заплатити прибиральницям для того, аби вони прибирали навіть звичайним знаряддям краще і так далі, це не питання наше. Це питання вибору, в даному випадку, головного лікаря, який, виходячи із своєї освіти, свого лікарського досвіду, приймає те чи інше рішення. Наше завдання як системи закупівель двояке.
По-перше, ми маємо виконати це завдання. Тобто ми маємо забезпечити, аби будь-який учасник, який пропонує таку саму техніку, міг прийти на торги і, власне, її запропонувати. Він не зустрів дискримінації, він не зустрів якихось проблем, у нього не було бар'єрів для участі. По-друге, ми даємо всю цю інформацію назовні для будь-якого спостерігача, для інших лікарів, для депутатів, для, наприклад, членів Комітету з охорони здоров'я Верховної Ради, для Міністерства охорони здоров'я і так далі, аби в дискусії вони так само могли вирішити, чи це є логічна закупівля, чи це є занадто дорога забаганка в даному випадку, і ці кошти краще використати тим чи іншим способом. Це єдиний спосіб, який ми можемо впливати на закупівлю. Саме таким чином система електронних закупівель ProZorro і допомагає трансформувати сферу публічних закупівель в Україні, збільшувати конкуренцію, економлячи кошти платників податків та збільшуючи якість товарів та послуг, які закуповуються. На сьогодні через систему проведено вже більше ніж 200 тисяч тендерів від майже 11 тисяч різноманітних замовників, від найбільших до найменших, і зекономлено вже майже 4 мільярди коштів для платників податків. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. Дивіться далі на «Першій шпальті». Час змін, як змінюється банківський ринок України і чого слід очікувати споживачам. Наш спецрепортаж. Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура. За последние несколько лет Национальный банк вывел с рынка треть всех банков, что продолжает вызывать возмущение некоторых потерпевших вкладчиков. Банки, которые ушли с рынка, подорвали доверие к самой системе. Так если в 2013 году под подушкой населения, по неофициальным данным, лежало порядка 45 миллиардов долларов, то сейчас это уже 95 миллиардов долларов. Принесет ли их население обратно, зависит от нескольких факторов, в том числе от того, закончился ли большой банкопад или банковская чистка продолжится. Нельзя сказать, что уже очищение банковской системы завершилось, потому что еще впереди для банков второй десятки и банки, которые имеют более низкую позицию, еще впереди предстоит работа с регулятором с точки зрения там, результатов оценки качества активов, утверждения программ капитализации, докапитализации банков. Конечно, я считаю, что это было очень болезненное упражнение, болезненное не только для тех, кто больше не в рынке, но для тех игроков, которые продолжают работать на нашем рынке. Болезненное, потому что никто не знал, как долго это будет продолжаться, сколько времени, насколько затянется кризис, как будет реагировать население на такую турбулентность. Еще одним последствием банкопада стало ухудшение качества обслуживания в украинских банках. Лично у меня подобный негативный опыт был как с крупнейшим в стране приватбанком, так и вторым по величине Ощадбанком. Возврат денег в банковскую систему не в последнюю очередь зависит от того, как скоро банкам удастся преодолеть эту негативную тенденцию и вернуться к прежнему качеству услуг. В свое время там было очень модно проводить Mystery Shop, шопинг исследования, и банки активно там до там, кризиса 13-14 годов активно этим занимались. Соответственно, каждый раз там приходили и мониторили в каждом своем отделении качество услуг. За последнее время как бы, банки сосредоточены были на совсем на другим, у них были совсем другие задачи. У них были задачи, как, ну, как бы, в нынешних условиях, там, в аннексии Крыма, в зоне АТО, как выжить. И, возможно, это возможно и не все банки, но качество стало, ну, возможно, качество ухудшилось. И я думаю, что 2017 год, он будет, ну, показательным годом, и потому что сейчас люди готовы обратно приносить свои кровные, которые они там забрали там с банков. В сравнении, да, с, назовем так, с ближайшими, с сравнимыми странами, то, конечно же, сама индустрия и издержки вот на банковское обслуживание,
они достаточно высокие. Они намного выше, чем в Польше, намного выше, чем в России. Стоимость транзакции. Совсем недавно McKinsey, мне кажется, это было по просьбе Национального банка, делали исследование. И, конечно, еще впереди у нас большая дорога для того, чтобы снизить издержки на банковский сервис. И это, конечно же, ограничивает в развитии новых сервисов. С другой стороны, мы знаем, что, например, там вот расчетные системы достаточно продвинутые, клиенты могут получать деньги день в день, в течение дня, чего не встретишь в Европе, например, в Европе, в России, да и в Америке. Да, игроков осталось меньше. Население потеряло колоссальный лимит доверия к банковской системе, которая была раньше. Поэтому за каждого нашего клиента мы сейчас боремся гораздо сильнее, чем мы делали раньше. Очень сложно клиентам вернуться в банковскую систему, особенно тем, которые были вовлечены, работали с теми банками, которые больше на рынке нет. Поэтому наш банк, в частности, борется за каждого клиента, и мы постоянно совершенствуем уровень услуг, предоставляем новые услуги. У нас же банковская система теперь конкурирует не только между собой, но и с финансовыми компаниями, а с разными финтех-компаниями, которые появляются на рынке. И мы боремся гораздо более профессионально, с моей точки зрения. Например, какие услуги новые выводите или, может быть, как вы улучшаете? Знаете, целый ряд банковских инноваций существует на сегодняшний день. Клиенту недостаточно иметь кредитную карту. Клиенты хотят иметь модное мобильное приложение. Клиенты хотят иметь доступ к своим финансам постоянно. Клиенты не хотят быть привязаны к одному банку, они хотят иметь возможность перечислять деньги с карты на карту. А мы уходим в другой мир. Мир более технологичный, более инновационный. А традиционные банковские услуги, платежки на бумажных носителях становятся уже прошлым. И поэтому банки должны быть более инновационны в том, что они делают. Мы уходим в онлайн, все ходят с мобильными телефонами, с постоянным доступом к любой информации. И банковская информация не должна от этого отличаться, она должна быть доступна клиентам в любое время. Еще одним результатом переформатирования банковского рынка является слияние и поглощение крупных банковских учреждений. Первым и, вероятно, не последним примером является объединение Unicredit банка с Альфа-банком. У нас есть топ там, 20 банков, вот эти топ-20 банков и останутся. Каких-то там, Национальный банк задекларировал, что они уже очистили банковский сектор, и никаких там существенных потрясений не будет. Через какое-то время посмотрим, насколько это правда. Ну, у нас, безусловно, лидер приват. Если он остается, то он будет лидером, и с ним трудно тягаться. Если он будет национализирован, то мы увидим так или иначе три ведущих госбанка, да, потому что вместе с приватом все остальное время это будет занимать госбанки, которые получили сейчас сильную поддержку и которые занимают большую долю рынка. Клиенты в первую очередь будут отдавать предпочтение сейчас, конечно же, банкам с иностранным капиталом, ну и Альфа-банк, который агрессивно развивается, тоже станет одним из лидеров. После продажи ТНК BP у акционеров Альфа-банка очень много денег. То есть они full of cash. Соответственно, они инвестируют. Украина для них один из ключевых рынков. И они пытаются занять здесь гораздо большую долю, чем у них было до этого. Почему вы пошли на слияние с Unicredit банком? Что это даст? И, в конце концов, на какой уровень вы выйдете после этого слияния? Вообще, зачем оно было нужно? Несколько причин. У нас первое и самое главное – большие там планы на сотрудничество с итальянской группой. Так же, как есть планы у акционеров на дальнейшее развитие в Европе. Вторая причина связана уже непосредственно с Украиной. Мы считаем, что наиболее устойчивая, надежная банковская модель вот на таких волатильных рынках и небольших – это быть универсальным банком, и нужно иметь заметный размер. Тогда ты можешь переживать разные сложности, волнения, изменения там, конъюнктуры. Два банка, и Укрсоцбанк, и Альфа-банк, они хоть по рейтингу там, может быть, какие-то заметные, но в целом не очень большая доля на рынке. Ее требуется увеличить для того, чтобы быть просто более эффективным, более рентабельным.
Лидером будут те банки, которые смогут сейчас выбрать правильную стратегию и войти в те направления развития, да, нашей экономики, которые будут приоритетными. Сейчас, ну, скорее всего, это там, сельское хозяйство, это малый и средний бизнес, это IT. Я думаю, что через 2-3 года у нас будет другая банковская система. Чистка практически закончена. Остались стресс-тесты второго эшелона банков, которые тоже должны закончиться в ближайшее время. Я думаю, что у нас будут сильные игроки, будут иностранные игроки, которые не ушли из Украины, у которых долгосрочные взгляды. Я уверена, что будут приходить новые иностранные игроки, что все-таки прямые инвестиции в Украину, в том числе и банковский сектор, возобновятся, что будут созданы условия для того, чтобы они чувствовали себя комфортно. Будут несколько локальных игроков. Я не думаю, что будет большая украинская банковская система, но я думаю, что будут сильные игроки, которые найдут свою нишу в будущей системе. Я точно уверена, что они будут намного сильнее, чем банки, которые существовали до сих пор. Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура. Эта программа посвящена форуму «Ялтинская европейская стратегия 2016». Первая цитата Михаила Фридмана. Это российский предприниматель, гражданин Израиля, который владеет Альфа-банком, вообще группой Альфа. Так вот, Михаила Фридмана спросили, что происходит на самом деле в России. И вот что он на это ответил. Я працюю в России и не комментую политику. Михаил Фридман, предприниматель. Когда же ответ прозвучал, то человек, который задал ему вопрос, отреагировал на это таким образом. Он сказал: «Спасибо, вы дали ответ». На форумі, присвяченому європейській стратегії України, питати, як там у Росії, це те саме, що питати у монашок, які з'їхалися на екуменічні студії, як там з відкачуванням гівна сьогодні. І не дивно, що він отримав таку відповідь. Ну, а еще один вопрос о России задали учителю компании The Carlyle Group, это такая крупная инвесткомпания, которая управляет активами на 150 миллиардов долларов, Дэвиду Рубинштейну. И вот что он ответил. Я також відповідати про Росію не буду, тому що по дорозі додому мій літак пролітатиме над Російською Федерацією. Але я би поїхав в Ізраїль і попросив би усіх, хто туди виїхав, повернутися до Росії. Дэвид Рубинштейн – співзасновник великої інвесткомпанії The Carlyle Group. Мене насторожує ця тенденція, бо про Росію останнім часом все частіше говорять або добре, або нічого. Це так, ніби про неї говорять, як про... Я краще нічого не буду говорити. На Ялтинской европейской стратегии ведущим был Стивен Сакур. Это такой, собственно говоря, ведущий BBC, который ведет там шоу «Hard Talk». Его вообще сложно чем удивить, однако нашелся человек, который смог его удивить. Это оказался Роман Насиров, глава Государственной фискальной службы Украины. И вот конкретно какая цитата Насирова прозвучала, которая удивила и его, и всех остальных участников Ялтинской европейской стратегии. Під час дискусії щодо боротьби з корупцією голова Державної фіскальної служби Роман Насіров озвучив ставки своїх співробітників. Початківець-податківець офіційно отримає 150 доларів з усіма виплатами. При цьому мінімальна зарплатня у відомстві становить 70-80 доларів на місяць. Портал «Нове время», 20 вересня. Пане Насіров, ви вибрали правильну стратегію. Бізнесменам має бути соромно, що у податківців дуже низька зарплата. Але вам треба було для більшого ефекту ще біля сцени поставити скриньку із написом «На зарплати податківцям». І біля скриньки поставити такого обшарпаного податківця в такому обшарпаному Бріоні. І щоб він приїхав на такому обшарпаному рейндж-ровері. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Информационный партнер показу «Новое время страны. Время свободных людей».